Дмитро Баналь. Так, зачекайте, на сцені колектив Ліптаки. Ось у повному складі, в усій красі. І ось уже вийшов на сцену лауреат третьої премії Дмитро Баналь. Запрошуємо на сцену лауреата третьої премії колектив Боржаварі. Запрошуємо на сцену ще одного лауреата третьої премії – це Каріна Корнута. А ми рухаємося далі. Запрошуємо тепер вже лауреатів другої премії. Запрошуємо Йосип Чава, лауреат другої премії. Запрошуємо на сцену ще лауреата другої премії Аліну Гірич. Запрошуємо лауреата першої премії. Це Софія Шкіченко. І нарешті гран-прі фестивалю «Золото Карпат» отримує колектив Гудацька Тайстра. Тож ваші обласки усім переможцям і лауреатам нашого гала-концерту.